Численні ремонтні роботи та пов'язані із ними зміни руху транспорту у Чернігові стали звичайним явищем. Однак стабільно актуальним залишається питання, чи може пасажир сісти у маршрутку на зупинці, яка не входить до її звичайного маршруту. Наразі перекрита ділянка дороги біля готелю «Україна». Як саме змінився рух транспорту та де можна спіймати потрібну маршрутку, дізнаємося в управлінні транспорту. Зараз транспорт, який рухається по проспекту Перемоги і повинен повертати на зупинку готелю «Україна», він зупиняється на вулиці П'ятницькій. Тобто він проїжджає перехрестя проспекту Миру і проспекту Перемоги, і внизу на перехресті з вулицею П'ятницькою повертає ліворуч і зупиняється відразу ж на зупинці біля магазину «Сафарі». Крім того, в управлінні транспорту розповіли і про те, де саме може зупинитися маршрутка. В випадку, коли йде об'їзд ділянки, яка перекрита, маршрутні транспортні засоби повинні зупинятися на всіх штатних зупинках, які обладнані. В виключних випадках даємо дозвіл на зупинку, якщо зупинка обладнана, знаходиться безпосередньо в зоні робіт, і відстань до наступної зупинки обладнаної дуже велика, там починаючи від 500 метрів і більше. Хоча, якщо водій не спиняється на зупинці, яка не передбачена його маршрутом, то у цьому випадку він правий, адже дотримується умов договору. Кожен маршрут міський має офіційно визначені зупинки, тобто має зупинятися там, де це передбачено договором і іншими документами. У нас на сьогоднішній день майже всі маршрути міські працюють в режимі загального користування, тобто в загальному режимі. А це значить, що якщо раніше у нас маршрутки в основному працювали в режимі маршрутного таксі, то зараз у нас вже працюють ці ж маршрутки у режимі загального користування. Це значить, що вони мають право зупинятися тільки на офіційно визначених зупинках. Тобто зупинки на вимогу пасажира такої вже нема. Загалом корінь проблеми криється у недостатньому інформуванні щодо змін руху та можливих зупинок, вважає Тетяна Романова. З боку управління транспорту та зв'язку не відбувається ніяких інформаційних кроків для того, щоб пасажирів попереджати, на яких зупинках може зупинятися зараз маршрут той чи інший, і де він має зупинятися. Тобто цієї інформації взагалі ніде немає. Я ні разу не бачила це в транспортному засобі, хоча це елементарно роздрукувати оголошення і повісити просто в транспортному засобі. Схема об'їзду узгоджується заздалегідь та затверджується рішенням виконавчого комітету. Якщо маршрутка їде непередбаченою для її руху вулицею чи не спиняється на визначеній зупинці, це може бути пов'язане з бажанням водія уникнути заторів. Проте такі ініціативи можна класифікувати як порушення. Ми перевіряємо всі звернення і повідомляємо в першу чергу перевізника. Перевізник проводить свою перевірку і відповідно до цього або вживаються заходи дисциплінарного впливу, перевізник сам вживає, або управління транспорту відповідно до договору може накладати штрафні санкції до уже безпосередньо перевізника. Зазначимо, що в залежності від виду порушення покарання може обернутися штрафом від 170 до 340 гривень.